А на південному напрямку нова небезпека. Збережжю можуть загрожувати дрейфівні міни. Після 2 днів шторму в Чорному морі повідомило про це оперативне командування «Південь». Військові також попередили про збереження ракетної загрози з боку російських окупантів, адже в Чорному морі знову підстерігають 2 ракетні кораблі з 16 крилатими ракетами «Калібр» і також 3 великі десантні кораблі. Я нагадаю, окупанти продовжують завдавати ударів по Україні з Чорного моря.